Тепер для мене це велика честь передати слово нашому шановному гостю, пану президенту України, пану Володимиру Зеленському. Вітаю усіх вас з Києва, з міста, де я впевнений, ми відкриємо ще один такий коледж, коледж Європи. І нам точно треба більше фахівців з європейських справ. І ми вже почали роботу по створенню такої освітньої інституції у нашій столиці. Я хочу одразу подякувати вам за сказані щойно добрі слова про Україну, про українців. Я дякую вам, пані Ево, пані Федеріко, шановні студенти. Дякую за підтримку нашої боротьби за свободу і за Європу. Саме так ми всі з вами по-різному, і кожен на своєму місці, але однаково щиро боремось за Європу. Я вважаю, що це принципова битва для наших поколінь, битва за Європу, за те, чи будуть реально діяти наші спільні європейські цінності, за те, чи збережуться справжні рівність і різноманіття на нашому континенті. І за те, чи зможе Європа бути все ж таки мирною. Це наша з вами битва. І ми маємо перемогти в цій битві за Європу. Ми маємо не забувати, що Європа знала різні часи. Різні системи панували чи боролись за панування в Європі і світі. Я вважаю, що дуже важливо згадати про це саме сьогодні, у Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Дуже важливо згадувати про це щоразу, коли бачите чергові повідомлення про жорстокість російської війни проти України та про чергові кроки російської тиранії проти свободи на тій території, що підконтрольна Кремлю. Це не просто щось таке лише про Україну, не просто щось таке лише про наш регіон, не просто щось таке лише про ті народи, над якими панує, чи хоче запанувати Кремль. Це про Європу, про увесь наш простір. Мир, безпека, свобода, демократія, захищеність прав людини, соціальна справедливість не будуть і не бувають просто спадком. Вони не приходять від покоління до покоління просто разом з тими чи іншими інституціями. За них треба бути готовим боротись. І мати рішучість боротись. Мати відповідне лідерство. На жаль, це в людській природі розслаблятись, втрачати досягнуте, сходжуватись у жорстокість. Різні тоталітарні системи мали своє коріння тут, у Європі. Війна триває тут, у Європі. Геноцидна політика здійснюється Росією. Тут, у Європі. Але саме тут, у Європі, є також одне з найбільш потужних джерел глобальної свободи і міжнародного правопорядку. Це джерело завдяки попереднім поколінням має своє інституційне вираження. Європейський Союз та всі ті установи, як, наприклад, ЄСПЛ, що захищають свободу і людину, право, і людяність. Чи можуть такі інституції зберегтися і зберегти дієвість лише тому, що вони просто існують? Ні. Як державі не зберегтись без армії, так і нашій з вами Європі не обійтись без захисту. Тому я закликаю вас вчитись тут, в коледжі Європи, не просто тому, як бути частиною європейської бюрократії, не просто тому, як бути знавцями європейських справ, а тому, як бути захисниками і захисницями європейських цінностей. Як бути лідерами в боротьбі за Європу. Як бути фактично командирами,
що зможуть повести за собою інших в битві за Європу. І навіть після того, як ми розіб'ємо Росію на полі бою в Україні і змусимо Кремль залишити Європу у спокої, треба буде завжди зберігати готовність боротися за свободу і право в Європі. Тиранічні тенденції завжди знаходять шлях, щоб з'явитись. Отже, свободі завжди потрібні ті, хто гарантуватиме її захист. І я вірю, що ви можете стати такими лідерами, хто гарантуватиме захист свободі. І я щасливий знати, що вже зараз коледж Європи в Натоліні, в Брюгге навчаються студенти і студентки з України. З різних наших міст, із Києва, Вінниця, Чернівці, Черкаси, Миколаїв, Кривий Ріг, Кременчук, Севастополь. І ми зробимо все, щоб українська присутність в European Studies тільки збільшилась. Щоб наші люди могли бачити і чути українських фахівців з європейстики не тільки дистанційно, під час таких включень чи ще якось, але й коли випускники коледжу Європи працюватимуть на державних посадах в Україні, в залі пленарних засідань Верховної Ради України та в дипломатичних представництвах нашої держави в країнах Європи. Я також впевнений, достойно представлятимуть нашу країну в інституціях Євросоюзу, в тому числі випускники Українського коледжу Європи. Для нас з вами немає іншого шляху, ніж перемогти у битві за Європу. Так само, як ми об'єднали Європу, так само, як ми посилюємо Європу, так само ми гарантуємо Європі свободу і безпеку довгостроково. Звичайно, з Україною у складі Європейського Союзу. Інше неможливо. Дякую вам за увагу. З нетерпінням очікую ваших запитань та звернення Гітаноса, великого друга України та захисника європейської ідеї, пана президента Литви. Дуже дякую. Слава Україні!